історії різні, але вони всі про життя і про кохання. Вони не про смерть. Краще посміхнися і зроби вигляд, що все вже пережила, ніж роби мені боляче, бо мені з цим боляче, щось треба робити, а я не вмію. Ти думками тут, ти радієш, як у тебе виходить, як там який колір додати. Повністю туди поринулася, знаєте, це мистецтво, і ти просто там, ну, кайфуєш, реально кайфуєш. Ініціатива арт-терапії для таких жінок, як ми, це дуже-дуже-дуже корисна річ. І навіть по собі я зараз бачу, що мені хочеться ще малювати. Я сьогодні перший раз одягла яскравий колір. От після вчорашнього дня, після того, як ми помалювали, поспілкувалися, йшла додому зовсім з іншим настроєм. І отак відчула сьогодні вранці, що мені потрібно сьогодні так. І вони мають допомогти одна одній, тому вони об'єдналися.